І знову радий вітати вас у студії телеканалу «Орбіта». В ефірі інформаційна програма «Час новин». І далі докладно про події середи 9 лютого. Форд зіткнувся з Волгою, Нісан зі Шкодою, а вантажівка злетіла в кювет. Статистика ДТП в Покровському районі стрімко зростає. Боротьба з наркоманією, створення патрульної поліції, відкритість для кожного. Новий очільник покровських правоохоронців провів брифінг. Тиждень на заявки і вже проєктів на 700 тисяч. Покровчани активно долучилися до бюджету участі. Плани близькі та віддалені. Директор вугільної дирекції «Метінвест Холдинг» Костянтин Вялий розповів про роботу підприємств Покровської вугільної групи. Ковід дитячий. Як в Селидовому лікують маленьких пацієнтів з підтвердженим коронавірусом? Та чим відрізняється перебіг хвороби? З початку року на території обслуговування Покровського районного управління поліції сталося 216 дорожніх автопригод. Унаслідок аварії двоє людей загинуло, 21 отримали травми. А сьогодні вранці статистика дорожньо-транспортних пригод поповнилася ще кількома випадками. Короткий огляд сьогоднішніх аварій на дорогах підготували мої колеги. Сьогодні статистика дорожньо-транспортних пригод в Покровському районі поповнилася ще кількома аваріями. Близько 8 ранку на вулиці Захисників України навпроти мікрорайону Сонячний зіткнулися «Форд Транзит» та «Волга». Водій іномарки стверджує, ДТП сталося через ожеледицю. А ви на чому їхали? На «Форді» чи на «Волгу»? А «Волга» рядом, паралельно їхав? Ні. Тоже чуть юзом пішла, і я її догнав. Встановлено, що водій «Форд» не обрав безпечну дистанцію та скоїв зіткнення з автомобілем «Волга», який рухався попереду. Ніхто тілесних ушкоджень з водіїв не отримав. Механічні ушкодження отримали транспортні засоби. Ще кілька аварій сталися сьогодні вранці на трасі Покровськ-Добропілля. Дві автівки «Нісан» та «Шкода» зіткнулися неподалік від повороту у бік Роденського. Мешканець Слов'янська Ігор розповідає, їхав з Покровська додому. Через слизьку дорогу не впорався з керуванням, обидві автівки отримали механічні ушкодження. Ніхто не пострадав. Дорога скользка дуже була. Давно стоїте тут? Часов з 8. Я пішов на обгон і мене занесло. Почала крутити по дорозі. Водій автомобіля «Нісан» рухався в напрямку міста Добропілля. Під час виконання обгону він виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв зіткнення з автомобілем «Шкода», який рухався в напрямку міста Покровська. Трохи далі по трасі ще одна ДТП. Вантажівка з медикаментами злетіла в кювет та перевернулася. За словами водія, він їхав у бік Покровська. Причиною також називає слизьку дорогу. Занесло. На щастя, в цьому випадку також ніхто не постраждав. Про дорожньо-транспортні пригоди, зростання їх кількості та причини йшла мова на брифінгу нового керівника Покровської поліції. Він розповів про ключові моменти своєї подальшої роботи. Було сказано, що не вистачає поліцейських, але в пріоритеті – боротьба з наркоманією, створення патрульної поліції і відкритість для кожного громадянина України. Микола Вікторович Матвієнко відтепер очолює Покровське районне управління. Майор поліції зазначив, що керує поліцейськими, яких катастрофічно не вистачає. Одних тільки патрульних лише у Покровську виходить на чергування 4 групи реагування, тоді як потрібно 6. На жаль, Покровського районного управління у нас 190 некомплект працівників поліції. І якщо брати сам Покровське управління, то у нас 90 працівників. Це величезний кадровий голод. Авдіївка у нас також є кадровий голод. Знає новий очільник про збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод у Покровському регіоні. Вважає, що традиційно причиною є перевищення швидкості. Сталося вже 216 ДТП, 3 людини загинули. І така статистика тільки з початку року. На жаль, патрульної поліції поки ще немає. Тобто у нас тільки СРПП є, але в них вони несуть службу, тільки патрулюють. Тобто, у нас немає турканів таких, щоб ми могли. Ну, більшість проблем – це перевищення обгон, перевищення швидкості, ДТП у нас такі скоюються. Планує займатися боротьбою з розповсюдженням наркотиків. Почав свою діяльність в Покровську Микола Вікторович з кадрових змін. В нього змінився заступник по лінії карного розшуку. Новопризначений до цього працював у Добропіллі. А також начальник слідства. Це покровчанка. Вже прийшли зміни, вже люди представлені, працівники, і вже працюють, так сказати, в нових посадах.
Колишній робітник карного розшуку побачив за два тижні своєї праці, що проблеми в місті є, але запевнив журналістів, що в робочому порядку з ним розбереться, і пообіцяв бути відкритим, бо він завжди готовий до спілкування. Не встигла програма бюджету участі набрати обертів. Як виявилося, охочих взяти в ній участь та змінити життя в громаді на краще дуже багато. Лише за тиждень прийому заявок було подано різноманітних проєктів на загальну вартість 700 тисяч гривень. Як не прогавити свій шанс та що потрібно, аби пропозиція потрапила у лідери, знають мої колеги. З 1 лютого розпочався прийом проєктів від небайдужих мешканців, які прагнуть зробити життя в громаді більш комфортним. І варто зазначити, що бажаючих долучитися до програми «Бюджет участі» вистачає. У нас подано порядка 7 заявок по всій ОТГ. Активно приймають участь наші старостинські округи. Серед уже потенціальних – це і благоустройство прилягаючих територій, організація спортивних залів, комп'ютерні класи в бібліотеках. Проекти можуть стосуватися не тільки заходів у сфері освіти, активного дозвілля чи благоустрою, а й мати житлово-комунальний напрямок. Так, зважаючи на постійні скарги жителів на непомірно великі платіжки за тепло, представники Координаційної ради бюджету участі вирішили наступне. Ніщо не зупиняє наших жителів також подавати як конкурсне пропозиція якийсь елемент технічного усовершенствування нашого жилого дому, наприклад, прибор учету теплової енергії. Я думаю, що на умну рамку проєкт не дозволить, але що стосується установки общодомового прибору учету, теоретично це можливо. Але за умови, що таке рішення підтримують під час голосування більшість жителів громади. Адже за попередніми даними проєктів дуже багато, а сума бюджету участі обмежена. Бюджет участі складає 3 мільйони, 35% – це присоєднені наші території, тобто це більше мільйона на прилягаючі території, 2 мільйони уходять на Покровськ, Шевченка, Родінська. Ми на сьогоднішній день також активно проводимо комунікації з нашими старостами. Я знаю, що це 7 проєктів – це не кінцева цифра. Прийом заявок триватиме до 1 березня. Подавати їх можна як в письмовій, так і в електронній формі. За роз'ясненнями можна звертатися до старостатів чи кабінету номер 26 Покровського виконавчого комітету. Працювати осмислено і з кожного кроку робити дієві висновки – так здійснюється діяльність компанії «Метінвест». Директор вугільної дирекції компанії «Метінвест Холдинг» Костянтин В'ялий розповів, як будуть працювати підприємства Покровської вугільної групи в цьому році і у найближчі десятиріччя. Про плани на майбутнє, близькі та віддалені – далі. Костянтин В'ялий починає своє змістовне інтерв'ю з оцінок роботи минулого року. 2021 був важким. Виконано не весь обсяг видобутку вугілля та пройдено менше метрів, аніж планувалося. Людське життя та здоров'я – основне. Для його збереження, в тому числі, потрібно глобальне переоснащення, обладнання, шахтоуправління. Обновлення горно-шахтного обладнання, в першу чергу, для проходчиків. Зараз ми чекаємо в кінці февраля місяця 2 нових комбайна. Працювати будуть по вже затвердженій інвестиційній програмі. До кінця лютого в шахтоуправлінні прийдуть 2 нових прохідницьких комбайни. Ще один пройшов капітальний ремонт. На новому обладнанні, яке вивчають прохідники шахтоуправління, працюють підрядники. І до кінця року надійдуть ще 2 нових комбайни. В этом году должен какой-то определенный прорыв быть, для того, чтобы можно было обеспечить, по крайней мере, уже сейчас, начинать обеспечивать будущее по очистному фронту и по увеличению объема добычи. Переоснащення обладнання, навчання фахівців, стабільне сьогодення та впевнене майбутнє – основні кроки підприємства для того, щоб робота тут була ще десятки років. При цьому мета – мінімізувати ручну працю. Збільшення малої механізації дасть можливість це зробити. Вся модернізація з урахуванням перспективи подальшого розвитку підприємства. Комплексно буде змінюватися все – від обладнання до спецодягу і засобів захисту. Працюють і над візуалізацією гірничих виробок. Связано с планом ликвидации аварий, где мы можем четко отслеживать каждого человека, не просто отслеживать, а именно его позицию, где он находится в рабочее время, для того, чтобы можно было легко в случае неординарной ситуации убрать этого человека с опасной зоны и удалить его на безопасную.
плани комплексно величезні, а вони такі, що пік проходження гірничих виробок повинен бути в 2024 році, а значить і видобуток вугілля буде ще більш глобальним. Зараз підприємство працює 5 лавами, ще одна буде закінчена в березні, тоді ж запустять ще один очисний забій, і другу половину цього року шахтоуправління Покровське відпрацює на 6 лавах. Повну версію інтерв'ю з директором вугільної дирекції компанії «Метинвес Холдинг» Костянтином Ялим дивіться завтра о 19:10. І у другій частині випуску на вас чекають такі теми. Виконання бюджету, зміни у кошторисі та низка комплексних програм. У Мирнограді відбулася чергова сесія міської ради. Ковід дитячий. Як в Селидовому лікують маленьких пацієнтів з підтвердженим коронавірусом? Та чим відрізняється перебіг хвороби? Всі четверо переможців наші. У Донецькій області підбито підсумки першого туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2022». 8 золотих медалей, 3 срібні та 4 бронзові. Дзюдоїсти Покровської ДЮСШ вдало пройшли відбір на чемпіонат України. У Мирнограді пройшла 23-та чергова сесія міської ради. У порядку денному більше 40 питань. Здебільшого це звіти з виконання різних комплексних програм у минулому році та їх затвердження на поточний. Детальніше, які рішення прийняли депутати Мирноградської громади – далі в сюжеті. 23 депутати Мирноградської міської ради зібралися на чергове сесійне засідання. На порядку денному більше 4 десятків питань. І в першу чергу за 7 напрямками внесли зміни до бюджету на поточний рік. Зокрема, збільшили фінансування на проведення капітальних ремонтів. Передбачаються кошти на проведення та завершення капітального ремонту спортивної зали ЗОШ номер 1 418,9 тисяч гривень. На завершення капітального ремонту лабораторії ПЦР лікарні 1 294,9 тисяч гривень. Також Ірина Володимирівна представила на розгляд депутатів звіт про виконання бюджету Мирноградської міської громади за 2021 рік. Зокрема, вона зазначила, що головний кошторис минулого року склав трохи більше 500 мільйонів гривень. І левова частина його наповнення – податок з доходів фізичних осіб. Найбільшу питому вагу, як завжди, займає податок на доходи з фізичних осіб. Це 81%, в сумі це 217 мільйонів 612 тисяч гривень. Слідом іде єдиний податок 8,5%, до бюджету надійшло 22 мільйонів 821 тисячі гривень. Акцизний податок складає 14 мільйонів 374 тисячі гривень і в структурі це 5,4%. Депутати звіт начальниці фінансового управління прийняли до відома та перейшли до розгляду інших питань. Зокрема, підтримали необхідність створення віддаленого робочого місця адміністратора ЦНАПу. Утворити віддалене робоче місце Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Мирноградської міської ради у селі Рівні, село Рівне, вулиця Центральна, 22В. Також пропонується затвердити перелік адміністративних послуг, які будуть надаватимуться через віддалене робоче місце. Це складає на даний час 53 адміністративні послуги. Затвердили депутати і перелік пільг особам з інвалідністю по зору у 2022 році. Зокрема, 50% знижки на придбання твердого палива та скрапленого газу. 2 тонни вугілля і 1 балон скрапленого газу на домогосподарства за цінами, затвердженими відповідно до постанови Кабінету міністрів, затвердженої на 2022 рік. Аби підтримати під час пандемії медиків, програму їх стимулювання та заохочування розширили. Так планується проведення конкурсу кращих представників своєї професії у білих халатах. Також прийняли до уваги фінансовий план Мирноградської центральної міської лікарні на поточний рік. Дохідна частина фінансового плану складає 159 мільйонів 770 тисяч 500 гривень. Джерела доходу – це Національна служба здоров'я, надання платних медичних послуг, орендарі, місцевий бюджет і грантова допомога. Фінансовий план Центральної міської лікарні депутати прийняли до уваги, як і кошторис на 2022 рік Центру первинної медико-санітарної допомоги. В цілому сесійне засідання тривало трохи більше 2 годин. Останнім часом лікарі все частіше діагностують COVID-19 у дітей. Найближче педіатричне відділення, що приймає маленьких пацієнтів з підтвердженою хворобою, в Селидовому. Як працюють медики, який перебіг хвороби у дітей та чи допомагає дистанційне навчання знизити рівень захворюваності, розповімо далі.
Захворюваність на COVID-19 щодня набирає обертів. І якщо в минулі хвилі дітей хвороба майже обходила, цього разу підтверджених випадків у цій віковій категорії чимало. Найближче інфекційне відділення, що приймає малюків з Покровська, знаходиться в Селидовому. Зараз тут лікуються шестеро маленьких пацієнтів. Відділення, яке працює на 15 коек, заповнено шестеро діток з діагнозом коронавірус. Двоє сьогодні поступили, двоє виписані. Ніхто із дітей не знаходиться в тяжкому стані, всі знаходяться в відносно удовлетвореному середньому стані. Лікарі зазначають, в останні дні роботи поменшало. Ще кілька тижнів тому відділення було заповнене повністю. Масово хворіти діти почали всередині січня, коли закінчилися зимові канікули. Більш схоже, як на ОРЗ. Ну, дуже багато, да, дітей, сім'ї. Даже у нас лежаться сім'ями. І мама, і дітки, і двоє дітей, троє бувають з мамою, прямо сім'єю в місті боліють. Хворіє малеча не так складно, як дорослі. Серед симптомів – кашель, висока температура, задишка. У більшості пневмонія, але в лікуванні майже обходяться без кисневої підтримки. Проте серед пацієнтів не лише підлітки, є і зовсім маленькі дітки. Зараз у нас і двохмісячний є дитиночок, 15 років дівчинка. Сімілітні, різні возраста. Останнє час багато, до року дітки пішли у нас боліти. Залежно від протікання хвороби, у відділенні діти проводять від 5 до 12 днів. Та лікарі нагадують, аби вберегти своїх малюків та себе, слід уникати масових скупчень людей, дотримуватись карантинних норм та подбати про щеплення. У Донецькій області підбито підсумки першого туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2022». Переможців визначено серед 30 фіналістів у чотирьох номінаціях – біологія, інформатика, мистецтво та основи правознавства. І всі вони – вчителі Покровського району. З трьома з них поспілкувались мої колеги. У Мирноградському ліцеї «Гармонія» в класі Ярослави Смикової тихо, але освітній процес не припиняється. Дистанційне навчання передбачає онлайн-уроки, тестування учнів, постійну підготовку, щоб кожне заняття навіть у віддаленому режимі було особливим. Любов до справи усього життя допомогла перемогти у першому турі конкурсу «Вчитель року 2022» в номінації «Біологія». Ми мали виконати практичну роботу, де ми працювали із фіксованими мікропрепаратами під мікроскопами, розробляли свою інструктивну картку до цієї практичної роботи. Також ми мали зробити урок в реальності за тим жеребом, який витягнули і який нам подарувала доля. Ну і ми робили для своїх колег майстер-клас. До власного захоплення вчителька вдало заохочує і дітей. Про прищеплену учням любов до біології свідчать зроблені їхніми руками численні наукові макети. Я ніколи не кажу, що біологія – це наука про життя. Біологія – це наука довжиною в життя, адже весь неосяжний світ живого нам ще вивчати і вивчати. А ось покровчанка Світлана Островська гідно представила загальноосвітню школу номер 9 і посіла перше місце в номінації «Основи правознавства». В конкурсі «Вчитель року» я брала участь в предметі «Основи правознавства», який є, так би мовити, тим предметом, який викладають вчителі історії. 6 конкурсних випробувань, і кожне ставило нові якісь вимоги, щоб зростати над собою. І я гадаю, що з цими випробуваннями я впоралася добре. Світлана Демидівна вже не вперше бере участь в конкурсі «Вчитель року». Цьогорічну перемогу вона називає кропіткою роботою адміністрації школи, батьків і самих учнів. А ось ще одна переможниця з Покровська, Марина Скрипник, представляла ліцей зі структурним підрозділом гімназії номер 6 в номінації «Мистецтво». Вразила журі цікавим майстер-класом. Я показала техніку, яку ніхто не примінює. Може, примінюють, але я не побачила цієї техніки. Це техніка бодіперкусія, де я працюю над ритмом, розвитку ритму з дітками. І це така техніка, де ми граємо на своєму тілі. Загалом захід об'єднав близько 8 десятків освітян, конкурсантів, членів журі та оргкомітету. І Покровський район продемонстрував високий рівень підготовки.
На відбірковий етап пройшли 27 педагогів Покровської громади, які представили всі номінації виключно. Результатами відбіркового етапу до фіналу у нас було запрошено 4 педагоги наших закладів освіти. Переможці першого туру конкурсу візьмуть участь у фінальному всеукраїнському етапі, який відбудеться у березні-квітні 2022 року у Києві. Дзюдоїсти Покровської ДЮСШ вдало пройшли відбір на чемпіонат України. На змаганнях, що напередодні відбулися в Добропіллі, покровські хлопці та дівчата посіли перше місце в командному заліку. Детальніше про досягнення та перемоги в нашому сюжеті. 8 золотих медалей, 3 срібні та 4 бронзові. З таким результатом повернулися дзюдоїсти Покровської дитячо-юнацької спортивної школи зі змагань, що відбулися у Добропілля. Та найголовніше, наші спортсмени стали першими в командному заліку. От Покровська нас приїхала ціла команда. От, з інших городів теж багато команд приїхало. Общее количество было более 200 человек. Главный наш тренер Сульма Виталий Владимирович. Мы его как помощники тренера результатом очень довольны. Вот, гордимся и будем идти дальше. За перемогу змагалися 18 команд Донеччини та Луганщини в двох вікових категоріях – до 15 та до 18 років. Через карантинні обмеження нині спортсменам доводиться тренуватися вдома. Проте це спонукає юних дзюдоїстів займатися частіше та вдосконалювати свої навички. Готовились ми вдома самостійно, тому що зараз карантин, ми не можемо тренуватися. Следующий старт – это чемпионат Украины. Надо на него хорошо подготовиться, чтобы занять призовое место там. А лучше выиграть. На этом чемпионате было тяжело и интересно. Эта девочка, с которой я боролась в той схватке, она получается чемпионка Украины. Ну и мне было приятно выиграть ее. В кожного з переможців за плечима роки старанних тренувань та немалі досягнення. Дехто з цих молодих людей вже навіть має звання кандидатів у майстри спорту. Та можливість представити своє місто на чемпіонаті України – шанс отримати нове звання. Займаюся вже 8 років, є багато перших місць на всеукраїнських турнірах, на області. Десь 5-6 разів на тиждень займаємося. Перед змаганнями я дуже хвилююся та більше тренуюся. Це як прохідний етап к будущому чемпіонату України, який буде проходити в Сумах, і к нему от уже зараз починаю плодотворно готуватися, щоб привезти домой золоту медаль. Виграти чемпіонат України, войти в состав збірної і показувати себе на міжнародних стартах. На підготовку до чемпіонату України спортсмени мають ще близько 2 тижнів. Змагання відбуватимуться в Сумах з 1 по 3 березня. І триває передсвятковий розіграш від телеграм-каналу «Покровськ Ньюз» та ресторану «Капріччо». Романтичну вечерю на двох виграти дуже просто. Треба бути підписником телеграм-каналу «Покровськ Ньюз», натиснути на кнопку «Беру участь» і чекати повідомлення про результати. Переможець буде визначений автоматично і оголошений вже цієї п'ятниці, 11 лютого о 14 годині. Тож поспішайте. Я ж на цьому прощаюся до наступної зустрічі і залишайтеся з телеканалом «Орбіта». У нашому ефірі багато цікавинок. На все добре.